У мене два запитання. Перше, на відомому ефірі на ICTV президент України сказав, що у суддів Конституційного суду є сім'ї. Далі було, він пішов давати оцінки рішенням і діям суддів Конституційного суду. Також була його відома заява, що якщо депутати не вирішать це питання вирішить вулиця. Я хотів би почути вашу оцінку цим словам, цим двом висловам президента України. І головне питання, як ви думаєте, чому президент України так відреагував на ситуацію, яка є доволі робочою, я би сказав, навіть стандартною, тим паче через подібне ми пройшли рівно рік тому, коли ви зробили зауваження до закону про незаконне збагачення, і які Верховна Рада врахувала і внесла зміну в діючий закон? Я думаю, через неадекватну оцінку ситуації і через переляк. Нічого, окрім переляку, в діях президента за останній тиждень я особисто не спостерігав. І це очевидно з його і поведінки, з його жестикуляції, з того всього, що він говорив. Нічого, нічим як переляком це неможливо пояснити. А переляк чого? Мені здається, він боїться наслідків втрати влади, тому що мова зараз йде про те, що президент втрачає владу, вона протікає через його пальці як пісок сухий. І він це прекрасно розуміє. І, власне кажучи, вся ця історія, яка затіяна з Конституційним судом, це намагання згуртувати так звану монобільшість в парламенті і показати свою владу. Він один раз уже це зробив, в нього вийшло рік назад, коли він розпускав парламент. Конституційний суд тоді допустив фатальну помилку, на мій погляд, а тоді голосував проти цього рішення, обґрунтовував його в окремій думці. Ні за яких обставин не можна було розпускати парламент, оскільки це була просто гра м'язами для того, щоб показати, хто хазяїн в цьому домі. Наразі відбувається приблизно те саме, на мою думку. То, вибачте, пане Ігор, я уточню, він налякався наслідків місцевих виборів? Чи він налякався... В тому числі. Чи він налякався, що ви будете... я вже говорив десь, електоральна карта після місцевих виборів, вона чітко показала те, що вона показувала в 2004-му і 2010-му роках. Тобто Україна насправді зараз знову ж таки такий цивілізаційний, скажімо, вибір, такий, як він відбувся після місцевих виборів, і змінити поки що цей статус-кво, я так думаю, неможливо. Є партія, яку підтримують більшість на Сході і на Півдні України. От є партія одна і ще декілька невеликих партій, які підтримують в центрі і на Заході. І серед цих партій «Слуг народу» немає, тому що, наскільки мені відомо, вони не отримали ніде ні більшості, ні в обласних радах, ні голів міських рад великих міст. Тому очевидно, що президент в тому числі і завдяки оцій штучно створеній кризі, тому що я не став би говорити про кризу, намагається вирішити такі сугубо прагматичні питання. Знову ж таки, проблема іще й в плоскості керування парламентом, оскільки монобільшість, на мій погляд, це фікція, яка існує на сьогоднішній день.